Вітаю гостей і підписників каналу Бодр23. Приїхав у відпустку і настав час самостійного ремонту мого підсилювача «Прибій». Як ви бачите, пані та панове, розібрав я його, але маленька у нас така, дуже нетипова, але прихована несправність. По-перше, згорів спочатку запобіжник, але ми його обійшли жучком. Але це все ще не було кінцевою проблемою. Звернув увагу на цей резистор R21, він 240 Ом. Але незважаючи на те, що він втратив частину захисного покриття від перегріву, він все одно 240 Ом так і має. І не в обриві. А ось бачите, восьма точка контактна, яка виходить, на, я так розумію, на підігрів самої лампи, бо ця лампа працює, а ця ні. І як виявилося, тут уже суха пайка. Ось. Неначе все є на місці, але не тримається. Як бачите, оп, і все. Тому, сподіваюся, зараз перепаяємо і буде все працювати. Next slide після запаювання. Так і так, дійсно, перепаяв вивід на платі. Ось уже я зібрав докупи, бачите, в іншому місці також запаяв, де була погана паєчка. І у тому місці, підозрілому, біля резистора. Ось. І зараз запуск. Так, є мережа. І як ви бачите, поступово починають розігріватися наші лампи. В правому каналі було все ок, вони вже. І так само тут. І ця крайня лампа вже теж працює. Можна для тесту запустити моє відео на деякі інші компоненти. Так, шукаємо, шукаємо. Це відео, а не я. З відео. І ось все працює. Де ж ти там сховалася, наша крихітко? Шукаю бовтики на відеокарті. Так, ну як ви розумієте, хлопці та дівчата, пані та панове, банальна уважність приводить до ремонту. Ну і треба ще буде запобіжник все ж таки поміняти, поставити людський замість жучка. А так, ремонт, можна сказати, вдався. Хоча і як все виходить зі строю, не заплановано. Так що так. Ну, якщо вам сподобалось дане відео, ставте свої лайки. Якщо вам не сподобалось дане відео, ставте свої дизлайки. Підписуйтесь на канал, а також не забувайте бити у дзвіночок, тим самим підписатись на всі відео, які можуть будуть виходити. Пишіть в коментарях ваші історії з ремонтом підсилювачів. І найголовніше, донайте на ЗСУ. Це наш найкоротший шлях до перемоги. Все. Поки є у відпустці, буде контент. Тому до нових зустрічей у радіоефірі. Всім па-па!